Здравствуйте. Это я, Глеб Бабич, позывной Лентяй. 5 лет на войне, 6-я ротация. Тримайся. Що ти там? Я своїй доньці в дитинстві колисково співав. Не можу згадати яку. Він як батько, він завжди був моїм кращим другом. Я знаю, що для кожного він там воїн, поет, ветеран. Але для мене він, звісно, що в першу чергу був батьком, і він був такою людиною, яка... Він реально був для мене кращим другом. Ми завжди працювали разом над усіма його творчими проєктами. Він скидав мені всі демки до своїх пісень. Ми разом робили кліпи. Ми, звичайно ж, сварились, хлопали дверима, бо ви знаєте, який в нього був характер. В мене приблизно такий самий, але саме завдяки цьому ми робили щось круте. Він був завжди дуже чуттєвий. Він писав вірші мені, він писав вірші моїй мамі. І обожнював котиків, як ви всі знаєте. І саме класне те, що в нього ще було чудове почуття гумору. І тому я впевнена, що зараз ніхто не має плакати, бо він би щось зараз замочив. І ми б всі сміялись так, що просто неможливо. І навіть у стресових ситуаціях він завжди казав, що гумор завжди рятує. Я в батьківському бушлаті. Тут на сніг лягала спати. Я спала, чекала квітень. Я була єдина в світі, хто не чув у небі бомби, хто не бачив білий світ, що без нас кудись летів. Чи то в небо, чи то в прірву. Чуєш, світе, постривай. Ми хотіли тільки миру. Ми на землі хотіли рай. Ми отримали не пекло, ми отримали людське. Буде світлий, бій за пеклий, буде радість, буде смерть. Я в батьківському бушлаті, тут на сніг лягала спати. Мене били мої браття, мене бив мій рідний син. Я чекала тут весни, розквітала, як могла. А коли я прокидалась, я співала і вела цих людей кудись до раю, цих людей кудись туди, де вони колись жили. Бо ці землі – Україна, бо ці землі – це є я. Там, в батьківському бушлаті, моя гріється земля. Реально з Глібом я познайомився саме на Лаврській, саме 26 лютого, рік тому. І я знав, чув про нього, але я не був знайомий особисто. І весь цей час, коли ми перетиналися, він був надзвичайний. Гліб був надзвичайно інтелігентний, надзвичайно мудрий, надзвичайно, я не знаю, велика радість завжди, коли зустрічаєш таких людей. І коли я вже відкрив ширше і його творчість, з якою я не був так щільно знайомий, я взагалі був вражений цим масштабом, цим рівнем. У дикому полі всі маки червоні, тремтять прапори на алеях. Героїв під вітром і сонцем, дощем і туманом, на свіжих могилах є квіти весняні, де тише, як грім, п'є напалмом у скроні, і грудки сухої землі у долонях, де діти приходять до тата чи мами, батьки до дітей, жінки до коханих, батьки до дітей, жінки до коханих. Ще одна людина, з якою я познайомився в 206-му батальйоні, Анатолій Лібець, старший солдат ДШВ «Морозиних ведмедів», який нещодавно тільки демобілізувався по війну. Позивний «Фендер», і ми з ним творчо зараз багато спілкуємося. Відзняли нещодавно кліп в головній ролі з Анатолієм по пісні про солдата, що вертається з війни домів. Присвячуємо Глібу. Як і всім українським героям, які
зараз на небесах і в серці кожного з нас. Це пісня подяка і пісня про свято. Щоб кожен із нас дбав не лише про себе, бо вже знову темно і падає небо, бо вже знову темно. На шпальтах сцену тримають солдати у шанцях, у танцях зі смертю, над прірвою в житті. А до перемоги ще треба дожити. Єднаємось, брати і сестри по долі. Всі ті, хто в катівнях і на полі бою, всі ті, хто у неї, у Божому раї. Про вас, Україна, завжди пам'ятає. Про вас, Україна. Добрий день, мої прекрасні. Раптом ми не знайомі, мене звуть Ірина Білоцерковська. Я та сама щаслива видавчиня, якій вдалося змусити Глібку видати його першу і, на жаль, єдину книгу, яка називається «Вірші та пісні». І завдяки цій книзі взагалі дуже багато історій трапилося. І спогади про ці історії наповнюють мене от прямо зараз. Була у Гліба мрія. І він абсолютно чітко до неї йшов. Він хотів, а ви чули на початках війни, Гліб і співав, і дуже багато в нього було цього. Він мислив російськими римами, він мислив російськими реченнями, і він вмів дуже оригінально їх загортати. Але при цьому він хотів перекласти весь свій період російської поезії українською мовою. Це буде. І над цим працює зараз видавництво «Білка», і там в цій книзі будуть ще спогади. Це надзвичайно важливо, бо це буде враження тих, хто знав Гліба близько і по-різному. Ми з Ірою, з Дариною, звичайно, що знали, що про Гліба треба писати незалежно від того. Тобто це прикра обставина, те, що він загинув, але для нас це не те, що зупиняє нас в нашій роботі, в Глібовій роботі. І це відчуття, що його смерть не зупинила, а ніби просто треба її враховувати в дужках, але продовжувати робити свою справу. Це так би Гліб, мені здається, робив і робить. І тоді я кажу: Іра, давайте запишемо історії, зберемо, в кого зможемо, розпитаємо і запишемо історії про Гліб. І ми так і зробили. Звісно, це не вийшли суто історії, чи якісь апокрифи, чи якісь там легенди. В цих спогадах дуже сильно відчуваються, і я зберігала тональність, голос, розмова тих людей, які ділилися своїми спогадами про Гліба. Тому що для мене особисто стало не те, що відкриття, а я отримала підтвердження, що Гліб, по-перше, лишився не тільки в пам'яті, Гліб лишився у вчинках. Гліб лишився камертоном моральним і вказівником, і точкою відліку, з якою величезна кількість людей звіряють свої вчинки і свої думки. І ці люди є надзвичайно достойними людьми, відданими Україні і нашій перемозі. І я сподіваюся, що книга наша вийде обов'язково. Я сподіваюся, що ви її всі прочитаєте і зрозумієте те, що я так сумбурно намагаюся зараз сказати. І побачите, яке по відношенню до Гліба, яке велике тепле коло сильне людей, які жили разом з ним, дружили разом з ним і продовжують жити і дружити разом з ним. Окремо його така, я не знаю, місія, суперсила – це вміти збирати навколо себе людей. І от в цій книзі
він наче продовжує це, він наче продовжує збирати навколо себе коло людей, які зараз допомагають нам видати цю книгу. І це така магія, яка залишилась з нами після того, як Гліб пішов. І зараз я хочу запросити на цю сцену Петра Порошенка. Дякую, Ірина, дякую, Тамара. І дякую тобі, Гліб. Лінтяй. Дякую за те, що ти нас всіх зібрав. У кожного є дуже важливі справи. І вони були протягом цього року. Але сьогодні Гліб нас запросив, і ми тут. Гліб як багатогранна особистість, бо для мене він воїн. 6 ротацій, десятка, Едельвейс. І все в нього вдавалося, бо він такий, на перший погляд, дуже скромна людина, запалював своєю енергетикою, своєю вірою в успіх. І це було по всьому, від бригадного комплексу до ящичка з полуницями, за який нас дуже критикували на російському телебаченні, що ми з ним об'їдали українських солдат. Я хочу сказати Ірині і Тамарі, книга буде. Ми з Мариною до цього долучаємося. Повністю профінансуємо від всіх вас. Від всіх вас потрібні спогади. Як можна уявити собі братів по зброї без Гліба? А не треба уявляти, бо тепер це називається ветеранська спілка братів по зброї імені Гліба Бабича. Він весь час тут. І тому це наша справа. Буде книга, буде фільм, Даринка, буде брати по зброї, будуть ветерани. І все в них розсиплеться, як прах. А ми переможемо. Алягерко, малягер, на війні, як на війні, тут стріляють відтепер, ти приходиш у вісні, синьока, як весна, на світанку край вікна, напиши листа мені у лилечому крилі. Посміхнися мені. Ой, Глібич. Дякую тобі. Знаєте, за останнім часом ми дуже-дуже рідко збираємось в таку компанію. Гліб. Це та людина, яка для мене є таким кристалом справедливості, балансу, об'єктивності. І ось коли ми створювали вдвох з ним братів по зброї, от я навіть ні на секунду не сумнівався, хто має прописувати ідею, принципи і всі ті інші речі, які має нести на собі будь-яка організація. І Гліб прописав їх так, що вони, ну, будуть служити для братів по зброї, я не знаю, на сторіччя, бо тільки він так міг це зробити. Я – учасник війни з Росією, захисник суверенітету та територіальної цілісності України, вступаючи до лав громадської організації «Брати по зброї», урочисто клянусь дотримуватись принципів бойового братерства, поважати і підтримувати своїх побратимів, ніколи не залишати їх у біді, ані на полі бою, ані у мирному житті. Клянусь, що зможу поставити спільне над особистим задля інтересів України. Клянуся через все життя пронести вірність Україні, своєму народові
і своїм побратимам як стійкий воїн і відповідальний громадянин. Клянусь назавжди у будь-який спосіб, за будь-яких обставин, гідно і самовіддано, з честю і відвагою бути готовим стати на захист держави і народу, з Україною в серці, зі зброєю в руках. І абсолютно 100% ветеранів, які стали депутатами різних рівнів на місцевих виборах, на даний момент захищають Батьківщину. От такою, таку справедливу і кристально чисту організацію будуть створити. Слава Україні! Глібе, брате, мені не соромно стати біля тебе. Мені не соромно називати твоє ім'я, тому що твоя справа, твоє життя. Живе батьох із нас, воно живе і в мені. Коли я побачив біля його світлини новий шеврон, через хвилину моя дружина сказала, нам ще треба доїхати додому. Тому що сльоза, вона вирвалась, коли я прочитав те, що закріпилось навіки. Пам'ять Гліба Бабача, ветеранська спільнота протипозброї. Другий багатозначущий фактор – ті слова, які створив він у тій клятві. Потім, стоячи біля такої світлини, ковтаючи цю камінюку злоби, ненависті, все, що ти втратив, десь люди дружать 10-20, десь, я не знаю. З Глібом я другом став за один вечір. Просто раз за один вечір і на все життя. Він не цурався плісти сітки на Лаврській, вихідні дні стояв, плів і робив. Він займався творчістю. І коли 24 лютого це сталося, я був радий його бачити на Лаврській. І більшість своїх хлопців, це була перша нами сформована рота. І я пишаюсь цією родиною, пишаюсь, що мій побратим був поруч в різних ситуаціях. Він ніколи не міг собі допустити, сказати, я там якийсь начальник, шеф, я того не буду робити. Він стояв зі всіма. Я на такі заходи приходжу обійнятися багатьма. От. І я дуже пишаюсь тим, що ця організація зараз носить ім'я Гліба Бабича, мого побратима. Дякую, честь, Гліб. Подяка за те, що ми тримаємося разом. Подяка за те, що кожен на своїй ділянці робить все, щоб наблизити перемогу або щоб укріпити команду. І далі ми будемо робити все можливе для того, щоб триматися разом. Я дякую кожному з братів по зброї для того, щоб кожен з нас уявляв, ну а як вона може існувати без Гліба? І треба зчепити зуби, навчитися, визнати, що це іменем Гліба Бабича, і йти далі, бо це і саме це хотів би Гліб. Рванемо цю штангу, рванемо кільце. Забезпечимо перемогу, бо нам і до перемоги, і після перемоги ще дуже-дуже багато роботи. Але з такою командою ми точно виграємо. Дуже дякую. До Наташі, до Іри, до Тамари, до всіх, хто доклався до того, щоб ця зустріч відбулася. Атмосфера була неймовірна, ми її збережемо. Дякую.